Так, ну і поки сили оборони України наступають на Донеччині та Півдні, окупанти розпочали свою атаку на межі Харківщини та Луганщини. У телеграм-каналах та деякі аналітики пишуть про те, що нібито росіяни пішли в наступ на Сватівському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Загалом просування близько 3 кілометрів під Торським. Там росіяни тримають величезне групування, яке весь цей час готувалося до наступу. Поки що ситуація важка. Залучили навіть трофейні ТОС-1 та інші ракетні системи залпового вогню. Останній тиждень їх артилерія була особливо активною. Йдуть бої біля Діброви та у Серебрянському лісництві. Ворог ставить на меті заволодіти ним та закріпитися на східному березі річки Жеребець.